кухню охороняють? ЦВК то охороняють. Бойова тривога. Прозвучала команда «Алярм». Ми охороняємо Щогу двома міцними колами, які змикаються, тримаючись за руки одна між одною. Решта загону побігли в розвідку і в дозір довкола території. Оріана, створений декілька років тому, покликаний показати те, що жінка – це не є слабка стать, і вона також може бути і захисницею, і воїном, і може робити справи, які навіть інколи хлопцям не під силу. Тут є і національно-патріотичне виховання, і навчання в військовій справі. Весело. Важко. Додому не хочеться. Але хочеться ванни гарячих. І вареників з казанки. А що найбільше сподобалося з цих днів тут прожитих? Ну, якісь заняття? Неправда, відпускання. Різних варіантів навчань. Це є лекційна частина, більш теоретична. Є дуже багато практичних по військовій справі. Дуже важливо є дисципліна. Цього року на табір завітало 30 учасниць із різних куточків України. І ми тут відтворюємо військовий устрій УПА, який дозволяє робити хорошу дисципліну і самодисципліну, відчути той дух повстанський, який в цих лісах, до речі, і зароджувався. Тут є дуже багато практичних вправ, потрібних для виживання, наприклад, в навколишніх умовах без особливих засобів, тобто побудова укриття шелесту, готування їжі, тої, що можна дістати своїми руками в лісі. Маючи власні руки лише, маючи ніж, навіть без ножа, дівчата зробили цей шелест. Для укриття, для того, щоб ховатись від дощу, холоду, розводили багаття перед цим і так ось виживали. Міцна конструкція, великий шар листя, великий шар хвої і саме ліжко дуже м'яке. От, можете сісти, лежак сам дуже добре сформований. Місце вдосталь і затишно. Коли розводили тут багаття, вітер, бачите, для вітру немає де місця розігнатися. Типу, все супоролося. Біле і тепло, і комфортно, до речі. Дуже м'яко. Я би тут навіть спала. Ще лишилися сліди їжі. Тут є горішки лісові. У нас табір є справжнім табором, який може піддаватися загрози нападу зі сторони хлопців, які недалеко мають також свій табір легіонер. Хлопці наші талантки забрали. Оце біда. Підемо за шоколадками 25 кілометрів. Найбільша цінність в нашому таборі, звичайно, є прапори. Також сама будівля. І проводиться цілодобове вартування, де дівчата дивляться по периметру території, знаходять подарунки від хлопців, такі, так сказати, замінування петардами, знешкоджують їх. Тобто цілий день йде рух, навчання того, що в будь-який момент може наступати ворог, і ми повинні вміти захистити себе в будь-який момент, чи то ми спимо, чи то ми обідаємо. Дівчата, не лякайтеся волинських лісів, вони зроблять вас сильнішим. Попереду жахи шляхи, а в чоботях мозоляки, а в чоботях мозоляки, а мені то все байдуже, а мені то все байдуже. Біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а я.